шаришь. Когда шаришь про спорт. Переходимо до складу Black Alpha, яка зараз 2-1. Небезпечну контрвідповідь має, і треба забувати, і є. І є перший м'яч у нашій зустрічі, і забиває його Black Alpha. І забиває його капітан команди Анатолій Печко. Подивимося згодом, давайте поки що склад Black Alpha. Вичимо Євгеній Волинець, номер 5. 30 далі. Передача йде не точна. 3-2 від Black Alpha. Удар з носка. Бути не дають. І зараз. Тут м'яч готово протягнулося. Зараз, щоправда, поновлюється. Подгорський. Та зараз відбувається. Таким не вдалося автоматушки гравцю Black Alpha обіграти всіх. Андрюшенко ліворуч. Удар стійка. Андрюшенко. І кульовий гравець Black Alpha. Не дали. Це зробити. І рахунок відбувається несприйнятним для атаким. Зараз є ще більш несприйнятним. 2-0. 2-0 попереду Black Alpha. Забивання з дворі. П'ятий номер. Передача Олександр зіграв. Топ. Ліворуч. Є удар і середнє поля перепинають. Яка передача на них? Довгий опонента. Яниченко. Скрипка Листацький. 2-1. Нескладний розіграш. Рудова Гротика. І один м'яч. Це він відіграв. Супер. Розіграли. Пішли до перерви. І зараз ледь закарбів. Це команда, але на 18 хвилин. До мінімального. Що без контролю входить до фавіту. Хто б'є повзорок. Є скрізь, розпочинає. Другий тайм. Хоча зараз може випропустити. Печко в дотик. Печко знову стійка. Рикошетів. М'яч лишається у Black Alpha. На дальню стійку. Павел. Самчук. Виконання позиції в них такі самі. І подивіться знову, друзі. Небезпечні моменти. Далі вже капітан м'яч не прийшов. Зараз може бути небезпечно, пробиває. Парафон запускає партнера. І залишається м'ячем, пробиває сильно. Дальше так. Номеру. Парафону. Потер відповідь. Парафону глибується. Удар довго пробував. По-польській. Так і не зумів цього зробити. Відповідь. Black Alpha. І третій м'яч. Третій м'яч за Black Alpha. Іван Самчук. Робить рахунок 3-1 за 5 хвилин. І зараз, можливо, зараз може відігратися гусак повз ворота. Так, підтримка віддає туди м'яч Спеценко. Удар. Шаришь. Когда шаришь про спорт.